20 років сумлінної роботи. Автомагазин «Ігорьок» у Покровську знали, мабуть, всі автовласники. За весь час роботи власники бізнесу отримали не просто постійних клієнтів, а й добрих друзів. Але тепер це вже історія. В Харковській вся автотема у нас працювала, тобто масла, шини, диски, жидкості і так далі. Запчастини для іномарок в наличі і під заказ. В автомагазині пан Ігор працює зі своїми синами. Це родинний бізнес. З наближенням фронту сім'я почала планувати релокацію до більш безпечного міста. Ну, був перший прильот, виходить, недалеко від магазину, був через три дома, грубо говоря. Тобто у нас обвалилась плита перекриття внутрі. Після цього почали, звісно, вже, ну, ми знаходились в це час на роботі. Вдвоем. После этого, конечно, начали думать более обширно, то есть о том, что нужно выезжать, искать новое помещение. Щойно власники вивезли товар з магазину, як стався другий обстріл, більш потужний і руйнівний. И только мы, вот, получается, успели вывести товар весь, остались только там прилавки, полки, столы такое. И был ночью прилет второй, то есть практически прямое попадание по магазину. Уничтожен повністю, тобто встановлення практично не підлежить. Остався тільки лицевий фасад, більш-менш цілий. Все, що за ним, уничтожено. Розпочати свій бізнес досить складно, а зробити це на новому місці важче вдвічі. Ігорьок релоковано на Дніпропетровщину. Вже третій тиждень магазин працює у Павлограді. Багато заходять наших покровчан, Мирноград, Селидово, Доброполье. Це ті, хто нас знають, вони до нас приходять. І спитки присутствуют, то есть для своїх однозначно 100%, тому що как бы приятно їх видеть. Ну і в общем, конечно, обязательно скидки есть. От количество закупки. Конечно, на новом месте все это, ну, как бы очень сложно, потому что там это было наработано годами. Были клиенты, которые всегда знали, что они могут прийти у нас приобрести. Здесь новое место, новый город, то есть новые люди. Ну, немножко это, конечно, дается пока сложновато. Ну, ничего, будем стараться, будем пробовать. Це той випадок, коли назва викликає довіру. Магазин розташований поряд з головною трасою, що проходить через місто. Тож, коли наші водії бачать знайому вивіску, роблять зупинку, аби привітатися із земляками.